Христос хрещається. На вулиці доволі сніжно та морозно, але традиція купатися на водохреще доволі жива. Бучанські відчайдухи, як бачите, вже пірнають в ополонку, оскільки вважається, що в цей день освячена вода приносить не тільки духовне, а й тілесне зцілення. Біля озера у Бучанському парку велелюдно. Найсміливіші прийшли сюди, аби зануритись у крижану воду. Адже саме 19 січня православні та греко-католицькі християни відзначають хрещення Господнє. Третє і завершальне велике свято різдвяно-новорічного циклу, яке в народі має назву «Водохреще». Освячення, визнання гріхів, стало на зцілення душі і тіла та на всяку особливу користь. Господу помолимо! Господи, помилуй! Таке екстремальне купання не для слабкодухих. Наважуються далеко не всі. Ті, хто вперше переборов страх і занурились у крижану воду, зізнаються – враження неймовірні. Я довго планувала, але ніяк не наважилась. Цього року я вирішила, що я все-таки наважуся, я це зробила. І зараз я стою, і мені реально не холодно. Охочих зайти у крижану воду знайшлося чимало. Жінки, чоловіки та навіть маленькі діти. Привіт, скажи, як твої враження? Хорошо. Сподобалось тобі? А ти перший раз? Другий. О, нічого собі, а ти не боялася? Ні? Настроєння дуже хороше. Був в 12 часов ночі і приїхав ще раз. Нічого собі, ви навіть з дитинкою? Конечно. Ребенок в прошлом году тоже купался. А не боїтеся? Ні, конечно. І нормально себе доволі чувствує ребенок, поэтому я очень довольный. Чим корисно? Ну, не болеет, нормально. Я считаю, что праздник этот для этого и создан, щоб купатися. Досвідчені ж екстремали якось особливо до купання не готувались. Ні, особо так. Ні, так, з головою в ополонку, як то кажеться. Глінтвейн, звичайно, гарячий, хоча за рулем, але все одно чуть-чуть можна. Я думаю, наша поліція буде лояльна до цього. І перед цим, я знаю, треба робити вправи спеціальні, там поприсідати, щоб розігріти тіло, і все буде добре. Ніяк. Так от сразу пішло-поїхало. Моржі зі стажем радять новачкам, як правильно підготуватись до пірнання. Це актуально для здоров'я, щоб не було такого великого стресу. Потрібно вдома поприбувати прохладною водичкою, обтертися, як себе відчуєш. От якщо колечки пішли малесенькі, це добре, значить ти можеш купатися в ополонці. Неподалік ополонки розташували польову кухню, де кожен міг смачно поїсти домашнього плову, гарячої ухи, шашлику, канапок та зігрітися гарячими напоями. Також за порядком та безпекою на святкуванні слідкували поліція, пожежники та лікарі швидкої допомоги. Мілена Терещенко, Олександр Кравчук, Служба новин, інформаційна агенція «Погляд».